Інвестиції в українське. Аграрний бізнес не так давно поповнився потужною компанією «Епіцентр Агро». На ринку вона працює з 2015 року, однак вже входить у топ-10 найбільших латифундистів України. Відтак, обробляючи понад 120 тисяч гектарів землі, команда досвідчених професіоналів щоденно працює над покращенням технічної бази для догляду та збору урожаю, а також над умовами його зберігання. Лише протягом 2019 року було збудовано два нових елеватори. Ще двом збільшили потужність. Таким чином, до кінця року матимуть змогу зберігати мільйон тонн сировини одночасно. На осінь наступного року, 2020, ми будемо мати близько 2 мільйонів тонн одночасного зберігання. Це буде, можна сказати сміливо, що ми будемо входити в трійку найпотужніших елеваторних компаній по одночасному зберіганню зерна. Новенькі елеватори на Вінниччині та Хмельниччині зведені за проєктами кращих провідних компаній Європи. Адже тут важливо враховувати кожну деталь – лабораторія якості, сушіння зерна, його зберігання та транспортування. Тож на інвестиціях не економлять. Клієнт «Епіцентр Агро» хотів багато сушити кукурудзу, і його заказ – це сушилки на близько 40 тисяч тонн в сутки. Сушення кукурудзу мокрого зерна. Ну, то теж задачі немалої. Да? То на перший етап, який так великий заказ, на близько 200 мегаватів сушилки, це унікальний. Це далеко не всі амбіції групи компанії «Епіцентр К». Вже сьогодні розпочато будівництво нових елеваторів. Відтак, після реалізації усіх проєктів, потужності з одночасного зберігання зерна у 2020-2021 роках збільшиться до 2 мільйонів тонн.